Добрий день, шановні колеги. Вітаю всіх з новим робочим тижнем. Я хотів би почати з приємних, як мені здається, новин. Вчора народний депутат України від фракції «Слуга народу», український борець Жан Білінюк увійшов у фінал турніру на чемпіонаті світу з греко-римської боротьби в Казахстані. Вітаю нашого колегу і сподіваюся на подальші його успіхи та досягнення як у якості народного депутата України, так і у видатного спортсмена. І першого заступника голови комітету молоді і спорту. Я сподіваюся, що у нас буде багато досягнень, як на ниві спорту, так і в якості роботи нашої Верховної Ради, Верховної Ради 9-го скликання. Тому друга новина, я думаю, що вона теж буде позитивно сприйнята всіма учасниками. Минулого тижня було оприлюднено соціологічне дослідження однієї з відомих соціологічних груп. І в нас була одна з ключ... в нас є і була одним з ключових завдань – це повернути довіру українського народу до Верховної Ради України. На жаль, ми про це багато говорили, що минула каденція парламенту підходила до кінця своєї роботи з достатньо невтішним результатом, і це було 4%. І ми всі з вами розуміли, що нам треба зробити так, щоб показати українському народу, що ми можемо, вміємо і будемо працювати. За два тижні роботи Верховної Ради ситуація достатньо серйозно змінилась. Змінилась майже в 10 разів. Тому що діяльність новообраного парламенту позитивно оцінює 39% наших співгромадян. З чим я вас вітаю. Сподіваюся, що ця цифра буде збільшуватись. Ефективність нашої роботи буде залишатися такою ж високою. А нам є до чого, на що ще рівнятись. У президента держави такий рівень підтримки 71%. Я сподіваюся, що Верховна Рада 9-го скликання не буде відставати від цього показника. А повертаючись ще до законопроєктів, які попередньо були нами схвалені, це ті ініціативи Верховної Ради України 9-го скликання, які були направлені до Конституційного суду. А також є фідбек від наших з вами співгромадян. Зокрема, скорочення чисельності депутатів Верховної України підтримує 92% громадян України. Надання народу права законодавчої ініціативи – 77%. Дострокове припинення повноважень за прогули та кнопкодавство – 95%. Запровадження пропорційної виборчої системи – 66%. Тому мені здається, що ми з вами всі рухаємось в правильному напрямку, і це підтверджують наші соціологи. За два тижні нашої роботи другої сесії Верховної Ради України 9-го скликання було проведено 9 пленарних засідань, на яких розглянуто 110 законодавчих ініціатив. Зокрема, прийнято в цілому 9 законів, а 44 законопроекти прийняті в першому читанні за основу. Висловлюю щиру подяку всім народним депутатам, всім фракціям, всім депутатським групам, депутатам, які не входять в фракції або групи, є позафракційними, за ту роботу, якісну роботу. Ми багато бачили за 300 результат на табло Верховної Ради України. І я думаю, що консолідована позиція парламенту, вона буде зберігатися в подальшому. Нам роздано на засідання на цей пленарний тиждень. Як ви бачите, на цей тиждень у нас заплановано 39 питань, серед них 24 законопроекти, що потребують підготовки до розгляду у другому читанні, 2 законопроекти щодо ратифікації міжнародних договорів. Пропонується додатково включити до порядку денного другої сесії ще 24 законопроекти. Прошу голів комітетів так організувати роботу, щоб запланувати законодавчу діяльність та своєчасно підготувати для розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України. Особливу увагу потребують проекти законів, які передбачені до розгляду у другому читанні, і саме на них буде основний упор на цьому тижні, оскільки ці законопроекти вимагають більше часу для їх підготовки і
А ретельна робота комітетів з пропозиціями народних депутатів буде напряму впливати на якість цих законів. Аналітичні матеріали щодо кількості законопроєктів, які опрацьовані в комітетах, вам надано. Станом на 13 вересня очікують розгляду в комітетах 444 законодавчі ініціативи. Шановні народні депутати, я пропоную перейти до виступів. Руслан Олексійович Стефанчук. Дякую. Дякую, вельмишановний головуючий, шановні члени Погоджувальної ради, вельмишановні присутні. Так, в нас буде попереду велика, я дуже сподіваюся, плідний тиждень в плані законопроєктних ініціатив. Я абсолютно підтримую той план законопроєктів, який ми плануємо винести і включити до порядку денного. Єдине, я ще попросив би вас звернути увагу про те, що у нас є в окремій папочці перелік перехідних законопроєктів, які залишилися не включеними до порядку денного другої сесії. Це ті законопроєкти, які були прийняті в першому читанні, і вони будуть переходити до другого читання. Я розумію, що не по всіх з них є вже висновки комітетів, але я пропоную попередньо включити їх до плану нашої роботи з тим, що в подальшому за результатами їх якісного опрацювання і позиції комітетів вони мали шанс бути включеними в порядки денних відповідних тижнів чи днів. Тому я теж пропоную доповнити цей перелік оцими законопроектами. Я теж хочу подякувати всім за надзвичайно плідну роботу, за те, що ми почали працювати у всі дні, які відведені для цієї роботи, і що в п'ятницю у нас повний зал, і ми можемо ефективно голосувати. Я дуже сподіваюся, що такий темп буде зберігатися, і при цьому ми зможемо і далі ефективно, адекватно і якісно реагувати на всі ті необхідні зміни, які потребує сьогодні українське суспільство. Тому я не буду багато говорити, краще з середи почнемо знову працювати. А я нагадую, що сьогодні і завтра в нас робота в комітетах ще, а також ще один день, півдня роботи в комітетах буде у середу. Тому я звертаюся до всіх керівників комітетів з тим, щоб надзвичайно серйозно віднестися до тих питань, які вже стоять в порядку денному і будуть включені як друге читання. Я дуже сподіваюся, що всі політичні сили надзвичайно, скажімо так, ініціативно, але дуже відповідально підійдуть до опрацювання цих законопроєктів. Я думаю, ми всі разом готові попрацювати з тим, щоб держава отримала належні законодавчі механізми тих економічних реформ, які були запропоновані, тих антикорупційних зрушень, тих реформ судових і правоохоронних органів, зокрема прокуратури. Це те, що я дуже би просив, щоб ми разом опрацювали і на наступному тижні вже втілили в життя. Тому я ще раз кажу, я бажаю всім наснаги і натхнення, і дуже сподіваюся, що консолідована позиція буде основним лейтмотивом нашої роботи на цьому тижні. Дякую. Дякую, Руслан Олексійович. Слово надається Кондратюк Олені Константинівні, заступнику голови Верховної Ради України. Дякую, Дмитро Олександрович. Шановні колеги, продовжуючи своїх колег по президії, хотіла би теж подякувати за активну роботу у Верховній Раді. І додаючи пару слів про рух парламенту в правильному напрямі, все ж таки хотіла би наголосити про занепокоєння багатьох громадських організацій, експертних груп, які звертаються особисто до мене з приводу застережень щодо регламентних змін, які пропонуються на цьому тижні вже до другого читання. Я би дуже хотіла, щоб ми зважено підійшли до цього процесу, і я розумію, що ми так і підійдемо. Я все ж таки сподіваюся, що буде створена робоча група з керівництва фракцій різних, як і меншості, так і більшості, з керівників відповідних комітетів, де ми можемо напрацювати реально ці зміни, щоб вони не далі не будоражили багатьох людей, не будоражили громадські організації. Думаю, що ми повинні дійти тут якогось порозуміння, і я в цьому впевнена, що так і буде зроблено. Тому я би теж закликала на цьому тижні до активної роботи і в цьому питанні, тому що воно дуже і дуже є нагальне, щоб зняти напругу в парламенті теж. Дуже дякую. Дякую. Слово надається Корнієнку Олександру Сергійовичу, першому заступнику голови фракції політичної партії «Слуга народу». Доброго дня, колеги. Доброго дня, шановна президія. Серед цієї статистики, звичайно, для нас, як для фракції партії «Слуга народу», дуже важливо розуміти, що більшість цих законопроєктів внесено депутатами нашої фракції. І, звичайно, це не може не радувати. Ми чули з трибуни, і не тільки з трибуни, і на ефірах телепрограм,
таку думку, що вона лунала від представників громадських організацій, антикорупційних, зокрема, да, що, наприклад, антикорупційний пакет, який ми в першому читанні в основному проголосували минулого тижня, він чекав 2-3 роки деякі закони. Да, і це нарешті відбулося, і хочу сказати, що це відбулося завдяки новому складу Верховної Ради, завдяки нашій фракції також. Що стосується економічних ініціатив, вони викликають, звичайно, різні думки в суспільстві. Це треба обговорювати, і тут якраз процедура другого читання і робота в комітетах може допомогти дійти згоди і зрозуміти ту економічну і політичну модель рішення, яка задовольнить і з одного боку державу, да, з точки зору бюджету, наповнення бюджету, і з іншого боку, звичайно, громадськість та народних депутатів. Що стосується самого бюджету, ми дуже вдячні уряду за своєчасне подання і презентацію проєкту державного бюджету. Тобто витримування строків – це теж дуже важлива складова якісної роботи. Тепер є з чим працювати, і ми будемо працювати. Щодо пленарного тижня, він дійсно буде насиченим, як ми бачимо. Закликаємо всіх колег до активної та при цьому якісної роботи в комітетах. Да? Ми бачимо, що багато є правок, особливо по законам таким, по яким немає однозначності, одностайності в залі. Але ми продовжуємо закликати, поки що у нас немає юридичного механізму щодо законодавчого спаму, але є такий психологічний механізм. Країна потребує змін, країна потребує швидких змін. І давайте їх приймемо, давайте зробимо це разом, як у нас у фракції прийнято казати. Дякую. Дякую, Олександре Сергійовичу. А якщо можна, дві тези. Перше, це з приводу правок. Дійсно, дуже важливо, що правки були, доповнення для того, щоб зробити законопроекти якіснішими, але прохання до всіх політичних сил і народних депутатів, щоб вони були конструктивними і щоб ми не перетворювали нашу роботу в не створювали умови, коли ми створюємо правки для того, щоб лише виступити або показати свою ефективність. Давайте зробимо так, щоб ці правки дійсно впливали, позитивно впливали на ті законопроекти, які сьогодні знаходяться на розгляді Верховної Ради України 9-го скликання. І друге, в доповнення до того, про що говорила Олена Костянтинівна, це реформи регламенту Верховної Ради України. А я впевнений, що і всі політичні сили долучаться до цього процесу, і так само я сподіваюся, що ми повернемося і будемо більш тісно співпрацювати з представниками міжнародних організацій, зокрема з паном Коксом, який був в Києві, і я впевнений, що Верховна Рада 9-го скликання, вона повернеться до багатьох тих питань, які були раніше запропоновані, але, на жаль, сьогодні не знаходяться на розгляді Верховної Ради. А слово надається Бойко Юрію Анатолійовичу, фракція «Опозиційна платформа «За життя». Дякую, шановний пане спікере, шановні присутні. Перш за все, я хочу повернути вас до алгоритму, який був відпрацьований на нараді під вашим головуванням на минулого тижня. Давайте ще раз зробимо наголос. Наші фракції, які подавали законопроекти, які не ввійшли в календарний план цієї сесії, повинні їх надати, ми їх надали. І це питання повинно бути проголосованим вівторок або в середу, коли починається Рада, першим пунктом. Ми не побачили цього в порядку денному, який нам представили для розгляду. Причому це стосується не тільки нашої фракції, а всіх тих, хто висловлював цю вимогу. І я прошу вас внести відповідні корективи для того, щоб далі, знов-таки повертаючись до алгоритму, ви мали можливість надати доручення по законопроектам, які мають першочергове значення для фракції, а це попередньо був узгоджений квотний принцип, згідно з якими ми подаємо, і вони входять в зал законопроекти, були розглянуті, і через два тижні, якщо ми добре попрацюємо всі разом, я маю на увазі комітети, наші законопроекти з'являться в залі.
Це буде, та причому це повинні бути ваші доручення. Якщо це приймається, прохання надати відповідні доручення для того, щоб це було виконано. Дякую, Ігор Анатолійович. Дійсно, ми про це говорили, і від цієї практики ніхто не відмовляється. Я прошу апарат підключитись до цього питання. У зв'язку з тим, що ми досить плідно працювали минулого тижня, не всі законопроекти потрапили до цього переліку. Я думаю, що вони його додають, і у середу ми зможемо проголосувати в залі. Дякую, Дмитро Олександрович. Ви, напевно, нададіть мені час додатково, тому що... Друге питання стосується проєкту бюджету. Анонсований проєкт бюджету, який ще в очі ніхто не бачив, викликає багато питань. Тому що, в нашій точки зору, ми сподіваємося, що уряду вистачить відповідальності і не перетворювати той самий бюджетний процес і бюджет, який був в попередні роки, коли йшло повним ходом будівництво поліцейської держави з бідним населенням. І тому ми пропонуємо і наполягаємо, щоб цифри бюджету були надані фракціям до його презентації в п'ятницю, щоб ми не були присутніми на черговому партійно-господарському активі часів, коли був Радянський Союз, коли вся презентація була зведена до фрази «догоним і перегоним», так як виступав новий прем'єр-міністр на своїй презентації. Тому пропозиція надати нам відповідні документи, щоб вони були опрацьовані до п'ятниці, до презентації бюджету. Ще раз наголошую, що питання соціального захисту, яке ми не побачили в попередньому бюджеті, для нас мають принципове значення, а саме не для нас навіть, а для виборців, які нас сюди направили. Це стосується і пенсій, про які не сказано нічого, і про відновлення виплат чорнобильцям, і повернення виплат ветеранам, тобто всі ці речі, які ми чуємо кожен день від власних виборців і на ефірах, і спілкування з людьми. Третє питання, яке я хочу підняти. Я сподіваюся, що після зміни Центральної виборчої комісії буде дотриманий принцип квотного розподілення посад і згідно статті 31 пункт 1 закону про ЦВК, триденний термін буде сформований склад нової ЦВК з боку президента України. Для нас це важливо, тому що, перш за все, повинна ЦВК бути, звісно, політично неупередженою. Потрібно бути представництво всіх фракцій парламенту в ЦВК. І головна вимога нашого до нового складу ЦВК буде прийняття в першому ж складі, в перших засіданнях рішення стосовно надання можливості голосувати на місцевих виборах переселенців. Тому що сталося з 1,5 мільйона людьми, які позбавились майна, які переїхали в Україну і живуть в інших областях України, які сьогодні мають великі проблеми і матеріальні, і моральні. Останній склад ЦВК, який був перед тим, який сьогодні розпущений, в останні дні прийняв рішення, що переселенці мають право голосувати на виборах президента України і на виборах Верховної Ради за партійними списками. Але їх позбавили права голосувати за місцеві органи влади, при тому, що вони вже інтегрувалися в місцеве суспільство. Вони хто до них там як відноситься на місцевому рівні, і вони, їх це дуже ображає, коли вони не можуть висловити свою громадянську позицію. То в мене пропозиція, щоб новий склад ЦВК, і це буде наша нагальна вимога, в першу чергу прийняв рішення забезпечити їх громадянські права при голосуванні на місцевих виборах. Дякую за увагу. Дякую, Юрій Анатолійович. Ірина Володимирівна Геращенко, фракція «Європейська солідарність». Дякую, шановні колеги. Мій ранок сьогодні, можливо, як і багатьох з вас, розпочався з того, що я прочитала в ФБ пост Олега Сенцова, де він написав, що повернувся в країну, де всі воюють з усіма. І це насправді шокуюче, але правда. Я говорю про це критично і самокритично. І хочу повернутися до одного свого контроверсійного виступу, де застосувала неоднозначну метафору і порівняння. І сказати наступне. Європейська солідарність з великою повагою ставиться до всіх фракцій і всіх депутатів, представлених в парламенті, в першу чергу до всіх виборців.
до всіх виборців, які сюди нас делегували. Але минулого тижня в нас йшла така важлива дуже дискусія, яким буде парламент 9-го скликання. Чи буде він інституцією, чи залишиться тільки функціоналом. І насправді так само, навіть сьогодні ми почули, що от попередній парламент він нічого не зробив. І опозиція, вона насправді має сьогодні тільки слово. Я повністю погоджуюся з тим, що слово має застосовуватися як зброя дуже обережно. І в цьому контексті хочу закликати до наступного. Очевидно, що в парламенті це знову-таки і критично, і самокритично. Не може використовуватися мова ворожнечі, але ми маємо робити все для того, щоб наближати наші позиції і діями. І я хочу подякувати опозиційним фракціям, всім меншості, що ми насправді минулого тижня допомогли всьому парламенту зберегти інституцію. Коли ми говорили про неможливість прийняття законів відразу в цілому, і цим самим зупинили, наприклад, законопроект, який в політичному плані міг стати руйнівним для України. Зокрема, коли в актах УРСР ми могли скасувати акт передачі Криму Україні. Я хочу нагадати парламенту, друзі, що швидко, от на моїй пам'яті, приймалося тільки два законопроекти тут. Це Чорноморські так звані угоди, ратифікація, і мовний закон Колісніченка-Ківалова. І ми пам'ятаємо, чим це закінчилось. Тому дуже важливо, щоб ми дійсно рухалися наступним чином. Професійна, фахова, якісна робота над законопроектами, в тому числі в комітетах. Очевидно, що жодна фракція не буде вимагати і використовувати елемент поправки для спаму, але виключно для того, щоб вдосконалити законопроект. І мені б хотілося, щоб саме так до нашої роботи як опозиції ставилася більшість. Тоді ми тільки посилимо разом професійну роботу парламенту. Друге, мені здається, що після тижня, коли в порядку денному не було жодного законопроекту від меншості, або були з перереєстрованими номерами, прийшов час, коли направді треба показати, що меншість також представляє мільйони виборців, і включити до порядку денного ті законопроекти, навіть перехідні, які є на часі. Ми закликаємо зробити це законопроектом 906, що стосується військових звань. Третє. Друзі, мені здається, є великою помилкою, коли парламент сам своїми руками понижує свою роль, і вже другий тиждень ми працюємо без години запитань до уряду. Зверніть увагу, що уряд знайшов годину виступити на ЄС. Уряд знайшов час презентувати свою програму кому завгодно, тільки не парламенту, який його обрав. А в нас є багато запитань і щодо зовнішньої політики, і щодо бюджету, і щодо інших речей, які сьогодні наші шановні дорогі урядовці виголошують в інтерв'ю. Тому наша політична сила наполягає на тому, щоб в п'ятницю була година запитань до уряду. Ми не налаштовані цькувати уряд, але ми маємо мати з ними діалог. Це європейська цивілізована форма співпраці парламенту і уряду. І так само ми вважаємо, що на наступному сесійному тижні парламент має почути презентацію програми уряду. Третє, друзі, ми з великою увагою ставимося до реформи парламенту, але я повністю підтримую свою шановну колежанку, пані Олену Кондратюк, що це не може бути хаотичний рух, яким ми тільки розбалансуємо роботу парламенту. І от в цих ключових поправках, які сьогодні вносяться до регламенту, немає головної. Це те, щоб ми внесли поправку, що всі законопроекти, які проходять наш з вами розгляд в залі, мають мати висновок не тільки антикорупційного комітету, а й комітету євроінтеграції. І це має бути презентовано в сесійній залі, щоб ми потім не переробляли нашу роботу по адаптації нашого законодавства. І останнє, шановні колеги, очевидно, що ми маємо посилити роботу з експертами для того, щоб цей діалог, який всі попередні роки, не тільки був надзвичайно активним, а й допомагав Верховній Раді 8-го скликання, він був продовжений. Знаєте, ми дуже вітаємо заяву президента Зеленського щодо того, що найближчим часом буде напрацьовано і внесено законопроекти, що стосуються статусу ветеранів. Давайте ми до цього сформуємо комісію, як ми обіцяли, з питань ветеранів, а питання вже це, як мені здається, перезріло. І друге, інформую вас, що наша політична сила внесла законопроекти, розроблені разом з ветеранами. Дайте 10 секунд завершити. Ці законопроекти мають високу оцінку і самих ветеранів, і комітету, який працював до того. Якщо питання тільки в авторах, ми готові перереєструвати їх разом з нашими. Ірина Володимирівна, щодо години запитань до уряду, я хотів би всіх привітати. В нас надійшов бюджет. Проєкт бюджету вчора до Верховної Ради України, і я впевнений, що в п'ятницю, згідно розкладу,
міністр фінансів Оксана Сергіївна Маркарова буде представляти проєкт бюджету Верховній Раді України. Я думаю, що це компенсує годину запитань до уряду, тому що бюджетний процес, як ви добре розумієте, ви парламентарі з великим стажем, це дуже серйозний виклик як для парламенту, так і для Кабінету міністрів України. І це одне з ключових питань, до якого ми будемо підходити дуже виважено, тому що саме по цьому бюджету наступного року жити нашій державі. Руслан Олексійович, ви хотіли ще... Я перепрошую, я декілька слів хотів додати з приводу того, що було сказано. Питання, так, в нас був проєкт так званий про декомунізацію радянського законодавства. Він не знайшов підтримки в залі, і це ще раз свідчить, що парламентаризм абсолютно нормально функціонує в нашій державі. Це була от воля більшості, але деякі от речі я хотів би все-таки відреагувати. В цьому проєкті окремо виписані питання, що даний проєкт не стосується ні акту незалежності, ні декларації про державний суверенітет, ні питань, пов'язаних з Кримом, ні питань, пов'язаних з участю України в Організації Об'єднаних Націй. Просто в цьому проєкті воно винесено окремо, і не треба тут якби, ну, не зовсім правду говорити, тому що воно там, ці запобіжники виставлені. Друге, щодо поправок до регламенту, я просто хочу нагадати, що в тих поправках, які подані, так, це не системний документ, але це намагання інтегрувати всі зауваження комісії Кокса, 20 пунктів, які були внесені, ми намагаємося сьогодні їх внести в регламент. В подальшому вже була проведена зустріч і вже є наша ініціатива до Європейського парламенту продовжити цю місію з тим, щоб ми справді подарували Верховній Раді сумісною роботою якісний, хороший регламент, як сукупність процедур, а не як процедурний джем, в який будь-що попадає і вмирає назавжди. Тому для нас дуже важливо, щоб була якісна процедура, яка породжувала би якісні закони. Дякую. Дякую, Руслан Олексійович. Слово надається заступнику голови фракції «Батьківщина» Соболєв Сергію Владиславовичу. Дякую, шановні колеги, шановний голово Верховної Ради. Для того, щоб у нас була якісна процедура, ми все-таки хотіли б, щоб в середу першим питанням ми розглянули питання до включення в порядок денний сесії тих питань, які фракції внесли. Там є дуже важливі питання, бо без цього ми не зможемо організувати нормальну роботу парламенту. По-друге, для нашої фракції «Батьківщина» найключовіше питання – це буде питання роботи над бюджетом. Бо це відповідь на всі інші запитання. І саме тому, на жаль, те, що ми отримали як скудні якісь інформаційні пакети з засобів масової інформації про рівень доходів, видатків бюджету, курс долара по відношенню до гривні, на жаль, всі інші параметри нам до цього часу невідомі. Це не параметр мінімального прожиткового рівня, ні ціна на газ, яка планується, що буде з зовнішнім боргом, чи планується далі залишати систему, що чим вище зростає економіка, тим більше зростає борг країни. І ми за це повинні подякувати і пані Яресько, і пані Гонтаревій, і іншим, хто ставив підписи під цією так званою реструктуризацією. Саме тому ми, власне, і планували порядок денний для того, щоб дати відповіді на ключові питання. Як ми будемо наповнювати бюджет? Що ми робимо з офшорними юрисдикціями, їх оподаткуванням? Бо потім ухвалювати ці рішення після ухвалення бюджету, на мій погляд, є економічно нераціональним. Так само ми подали цілий пакет рішень, які стосуються ключових параметрів бюджету, які дозволяють сформувати бюджет. Тому наша пропозиція – зробити все можливе, щоб після презентації бюджету, який відбудеться в п'ятницю, тих питань, але бажано все-таки текст отримати всім народним депутатам завчасно, ми ключову увагу приділили в наступні тижні саме роботі над бюджетом і ключовими параметрами бюджету. По-друге, на жаль, є дуже неприємна практика, коли найважливіші питання обговорюються без участі парламенту. Це перш за все питання так званого купівля-продажу земель сільгосппризначення. Бачення нашої фракції було подано, що в минулому скликанні парламенту і те, що ми зараз чуємо, ми не можемо зрозуміти, так яким шляхом далі рухається країна.
Навіть параметр 5 мільярдів гривень, які очікується отримати від приватизації, я не зовсім розумію, що це є, якщо завдання президентом ставиться вже почати продаж земель сільгосппризначення з 1 січня. Третє питання, і не менш важливе, це питання медичної реформи. Чи ми далі залишаємось в парадигмі того, що зникають найкращі медичні заклади України? Добре, якщо лікарі з них переходять в клініку Борис, Добробу, це є не найгірша ситуація. Коли ці лікарі сотнями, а тепер вже тенденції є і тисячами, виїжджають за межі України. Це найкращі фахівці, які покидають Шалімова, Амосова, Інститут серця і багато-багато інших закладів, де надається найкраща медична допомога. Чи ми залишаємось далі в цій системі координат, чи все-таки ми почуємо, що далі буде відбуватися з страховою медициною, що далі буде відбуватися з тим несправедливим рівнем оплати праці лікарів, так званої первинної, вторинної ланки, бо потім ми прокинемось в країні, в якій не буде ні лікарів, ні молодшого медичного персоналу. Тому хотілося, щоб на базі парламенту була організована, на базі профільних комітетів, негайна робота над цими найважливішими питаннями. Наступне – це, без сумніву, питання регламенту. Це дуже добре, що ми взяли окремі пункти, над якими працював попередній парламент з Європарламентом стосовно комісії Кокса-Квасневського. Але дуже хотілося, щоб ця робота так само була обговорена в стінах парламенту, а не за його межами. Як ми далі забезпечуємо права більшості опозиції? Що далі відбувається з розглядом законодавчих ініціатив? Тому що це є ключові питання роботи парламенту. Дякую. Дякую, Сергій Владиславович. Слово надається Бондарю Віктору Васильовичу, депутатська група «За майбутнє». Дякую, шановний Дмитро Олександрович, шановні колеги. В парламенті представлена більшість депутатів, половина депутатів – мажоритарників. Сьогодні, особливо останні тижні, всіх надзвичайно бентежить, турбує депутатів-мажоритарників ті дії уряду, Міністерства фінансів, які були здійснені 6 вересня щодо призупинення фінансування програм соціально-економічного розвитку і Державного фонду регіонального розвитку. Мова йде про те, що в бюджеті були передбачені мільярди гривень на те, щоб провести в цьому році ремонти шкіл, садочків, стадіонів, будинків культури і так далі. По більшості об'єктів вже розпочалися роботи. По більшості об'єктів розкриті дахи, ідуть роботи, профінансовані аванси, проведені тендери, визначені переможці. І тут одним махом 6 вересня зупиняються всі ці дії. Надійшов в області лист Державного казначейства, доручення Міністерства фінансів. Мало того, що зупинити програми, які ще не починалися, так і дано доручення зупинити ті програми, які вже фінансуються. Більш того, є вимога повернути кошти, які були попередньо профінансовані, надати звіти з місць, скільки коштів повернуто. Я звертаюся до вас, Дмитро Олександрович, треба звертатися до уряду, бо це надзвичайно велика проблема. От тільки по наших округах, от наших депутатів, нашої депутатської групи, це 23 депутата, 183 об'єкти соціально-економічного розвитку на 170 мільйонів зупинено, і 28 об'єктів ДФРР на 233 мільйони. Це розібрали дахи, це почали ремонти, і замість того, щоб поремонтувати дах, ми через 3 місяці після дощів почнемо ремонтувати повністю школи, садики, будинки культури по повній програмі. Тому є пропозиція, щоб від Верховної Ради звернутися, щоб ці програми були продовжені і повністю закінчено фінансування. Далі буде бюджет наступного року. Якщо ви і уряд вважаєте, що ці програми не потрібні, будемо обговорювати. Але цей рік треба закінчити ці програми. Друге. Іде підготовка до бюджету на наступний рік. Воно якраз випливає в тому числі програми соцеконом, розвитку, ДФРР.
У нас виникає питання. Ми багато чуємо від різних представників, що буде змінено адміністративно-територіальний устрій. Буде залишено попередня інформація від різних представників команди Зеленського, президента і «Слуги народу», що залишиться 100 районів на території України, буде повністю помінена вся система адміністративно-територіальна, лікарні перейдуть в об'єднані громади, будинки перейдуть в об'єднані громади. Це шалене навантаження фінансове. Об'єднані громади, вони будуть в кожній районі по 5-6 громад. До якої громади будуть передаватися ці заклади? Як воно буде фінансуватися? Це все співпов'язані речі з державним бюджетом. Зараз нам пропонують розглянути державний бюджет, який будується на моделі, яка існує на сьогоднішній день адміністративно-територіальна. Це і місцеві органи, суди, прокуратури, земельні і так далі. Це і районні адміністрації, і районні ради, це обласні ради, це об'єднані територіальні громади. Воно дійсно сьогодні за останні роки напутали стільки, що є місця, де в одному районі є районні, селищні ради, об'єднані громади, а в інших районах тільки залишились районні адміністрації, районні ради. Дійсно, якусь модель треба одну визначити, але і бюджет приймати треба, щоб воно було між собою взаємопов'язано. Тому я пропоную одночасно з бюджетом розглянути і пропозиції, яка буде адміністративно-територіальна модель, як вона буде будуватися, яке буде фінансування, хто буде фінансувати ці всі заклади соціальні, лікарні, школи, будинки культури, садочки і так далі, стадіони, спортивні клуби, до кого вони будуть відноситися, як воно буде прописано в бюджеті. Загальні національні об'єкти, як вони будуть фінансуватися, там ті, які обласного рівня і більше, це басейни, стадіони великі, соціально-культурні об'єкти і так далі. Чи будуть програми ДФРР, чи будуть програми соцеконома, це все треба проговорити, це дуже важливе питання. І бюджет сам по собі. Чотири позиції найбільше турбують людей. Перше – тарифи. Ми не бачимо, як буде змінюватися тарифна політика. Ми не бачимо програми енергозбереження на сьогоднішній день. Ми не бачимо, нам пропонують залишити стару модель, коли субсидіями буде все вирішуватися. Ми 3 роки говорили попередньому уряду, що треба поміняти позицію. Не субсидії треба стільки видавати, а дати людям кошти через програми енергозбереження на заміну вікон, вхідних дверей, утеплення будинків, заміну котельного обладнання. І це тоді буде ефективно для держави, це економічно буде вигідно. Те саме людей турбує питання лікування, як воно буде сьогодні вирішуватися, дороги. Оці питання, вони найбільш болючіші. От це треба все проговорити з Міністерством фінансів і кожній групі почути відповідь. Дякую. Слово надається Ярославу Івановичу Железняку, фракція «Голос». Доброго дня, шановні колеги. Якщо коротко підсумувати, напевно, те, що ми вже обговорювали, то дуже багато питань, на які немає відповіді, на жаль. І дуже багато ми чуємо різних заяв представників вже діючої влади, які знову ж таки виникають питання. Наприклад, нас, як партія «Голос», дуже цікавить позиції щодо міжнародної політики. Ми досі не отримали відповідь, чи будемо ми приймати участь у сесії ПАРЄ, яка очікує нас цього осінню. Що у нас буде з Мінськими угодами? І знову ж таки те питання, яке, напевно, обурило суспільство щодо можливих виборів на тимчасово окупованих територіях. У нас є механізм. Це комітет зовнішньої політики. Давайте запропонуємо, ми вже другий тиждень про це говоримо, що прийшов і міністр закордонних справ, і інші представники влади, представники Офісу Президента, і все ж таки в відкритому, закритому режимі, але з народними депутатами обговорили ці питання для того, щоб і у нас, і у суспільства були якісь відповіді, яка наша подальша політика у зовнішнім світом, особливо з питанням тимчасово окупованих територій. Інша заява, яка збурила не тільки, я сподіваюся, бізнес, але і міжнародну спільноту. Це заява голови Служби безпеки України щодо подальшої так званої реформи Служби безпеки. Ми дуже підтримуємо це рішення, але те, що пропонується, це збільшення повноважень, і найголовніше – це залишити право Служби безпеки розслідувати економічні злочини. Я хочу зачитати дуже невеликий текст, це текст з програми вже діючого президента. Він говорить про те, що органи правопорядку повинні припинити займатися економічним тиском. СБУ не буде займатися економічними злочинами. А ці заяви, які ми чуємо, вони трішки або підставляють президента, або, напевно, зроблені некоректно. Більш того, ми подивилися, наприклад, той законопроект, який пропонується вашими колегами щодо бюро фінансових розслідувань, і на моє
переконання і здивування, там теж немає перехідного періоду щодо скасування розслідування економічних злочинів Службою безпеки України. Я дуже сподіваюся, що це прикра помилка, яку ми всі разом з вами будемо виправляти там, або в першому читанні, або в другому, але мені здається, що всі ми повинні виконати всю обіцянку, особливо представники більшості, і все ж таки зробити один аналітичний орган і позбавити Службу безпеки права впливати на бізнес. Наступне щодо порядку денного сесії. Дмитро Олександрович, ви обіцяли, що в найближчі тижні у нас буде можливість всіх представників фракцій внести свої пропозиції до порядку денного сесії. Ми розуміємо, що є монобільшість в парламенті, але ті законопроекти, які подавали наша фракція, впевнені і колеги, вони теж дуже ретельно пропрацьовані, і ми б хотіли би бачити на цьому тижні голосування за включення їх в порядок денний сесії цього парламенту. Напевно, буде це демократична позиція. Більш того, що стосується порядку денного на тиждень, те, що ми насправді повинні сьогодні обговорити на нашій нараді, то давайте скажемо відверто, дуже багато законопроєктів або не підготовлені комітетами, або ще гірше, вони до другого читання, і ми навіть не отримали порівняльні таблиці правки. Тобто, умовно, ми не можемо сказати зараз думку з цього питання, тому що ми не бачили тексту. Це те, що якраз стосується реформи парламенту. Це, я, чесно кажучи, це дуже, скажімо, частковий підхід, коли ми вносимо 8-9 законопроєктів щодо реформи парламенту, які, ну, скажімо, креативне трактування плану реформ Пета Кокса, вони стоять, я подивився, на 8-11 жовтня знову ці законопроєкти. Мені здається, що слушна думка лунала від всіх колег, давайте зберемося всіми фракціями, напрацюємо єдиний текст і будемо вже системно змінювати парламент, не просовуючи імперативні мандати і інші речі, які закладені в деяких з цих законопроєктів. І останнє, напевно, найбільш найважливіше, всі ми бачили, і ви сьогодні цитували певні рейтинги, і у нас дуже велика підтримка зараз є у парламенту. Але давайте чітко скажемо, що це не рейтинг, вже який ми заслугували, це певний кредит довіри від громадян нашої діяльності. Швидкість і поспіх – це різні речі. Дуже багато прикладів, коли зараз цих законопроєктів, які я дякую, що ми пішли по процедурі другого читання, які або забута сторінка, або певний абзац, або є певні ризики. Мені дуже б хотілося б, щоб після прийняття цих законопроєктів громадяни України нам не було соромно за громадянам, що ми не випадково, не злого умисла, або знищимо якісь галузі, або зробимо такі помилки, за які нам буде дуже соромно. Тому я дуже прошу, зважаючи на турборежим, все ж таки дотримуватись регламенту, дотримуватись Дайте 10 секунд завершити. Дотримуватись певної процедури і дати можливість нам доопрацювати разом з юридичним управлінням, разом з експертами, разом з громадськістю, міжнародною спільнотою ці законопроекти. Дякую, Руслан Іванович. Слово надається Ірині Андріївні Віріщук, представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді України. Шановний пане Голово, шановні колеги, почну з найголовнішого. Як ви, напевно, знаєте, вчора у неділю, 15 вересня, уряд вчасно вніс до Верховної Ради проект закону про Державний бюджет України на 2020 рік. Кабінет міністрів представить Держбюджет на 2020 рік на пленарному засіданні Ради 20 вересня. Бюджет сформований на двох базових принципах – реалістичність та збалансованість. Пріоритетами є укріплення обороноздатності, медична реформа, освітня реформа, підтримка малого та середнього бізнесу та особливо малих та середніх фермерів. Отже, закликаю колег-депутатів мобілізуватися та попрацювати над держбюджетом, щоб ми могли якісно відпрацювати всі питання та вчасно прийняти головний фінансовий документ країни. Задля цього вношу пропозицію від прем'єр-міністра, щоб кожна з фракцій та депутатських груп склала та передала мені перелік питань, які потребують обговорення з прем'єр-міністром, міністрами та іншими відповідальними особами з уряду. Відповідно, ми організуємо зустрічі з представниками уряду для обговорення питань. Це дозволить пришвидшити процес і, звичайно, зробить його більш ефективнішим. Щодо інших законопроєктів,
На цьому тижні є два законопроекти з ратифікації міжурядових угод щодо уникнення подвійного оподаткування. Це законопроекти за реєстраційними номерами 0004 та 0005 відповідно. Прошу народних депутатів підтримати ці законопроекти під час голосування. Є законопроект за реєстраційним номером 2104 про внесення змін до бюджетного кодексу. Цей законопроект направлений на утворення боргового агентства для управління державним боргом. Як і зазначалось раніше, утворення боргового агентства покращить якість управління державним боргом. Отже, прошу включити цей законопроект до порядку денного сесії і підтримати під час голосування. Проект закону про внесення змін до бюджетного кодексу України, реєстраційний номер 2144, який пов'язаний з проектом закону про державний бюджет. Є два законопроекти про внесення змін до чинного законодавства України у зв'язку з ратифікацією так званої угоди FATCA з урядом США. Це законопроект 2102 і законопроект 2103, за яким пропонуються зміни до Податкового кодексу України. Прошу депутатів обговорити ці законопроекти, а також включити до порядку денного та підтримати під час голосування. Також відповідаю на ваше запитання, пане Бондар, щодо програм соціально-економічного розвитку. Минулого тижня розглядалося це питання на Кабінеті міністрів. Прем'єр доручив міністру фінансів Маркарові розробити до 17 вересня, 17 вересня завтра, і подати план, графік відновлення фінансування. Усі пріоритетні об'єкти будуть профінансовані. Дякую. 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 Да. Пані Ірина, а де сам бюджет? Де він? Фізично, де він знаходиться? От ви пропонуєте фракціям зробити пропозиції. Ну, у вас є, я в це вірю. Бажано, щоб він зжимовувався у фракції, щоб вони змогли попрацювати і зробити ці пропозиції. А ви підготуєте питання і обговоримо щодо зустрічі з прем'єром. Давайте це зробимо до п'ятниці. Тобто пропоную і закликаю об'єднатися і пришвидшити цей процес. Я думаю, що сьогодні вже буде розданий проєкт бюджету. Друзі, ви заявили тільки що, що уряд подав бюджет вчасно. Вчасно подав – це не означає графа з помилкою на сайті Верховної Ради України, під якою навіть немає тексту. Тому ми, як депутатські фракції, очікуємо сьогодні. Так, там була графа з граматичною помилкою. От, і це важливо, щоб такі серйозні документи подавались без помилки. Але ми очікуємо все-таки тексти бюджету, щоб ми могли над ним попрацювати. І я хочу повністю підтримати колегу з голосу, що в п'ятницю було би правильно не тільки виступ в рамках години запитань до уряду шановної пані Маркарової, а й шановного пана Пристайка. Тому що ті речі, які відбуваються сьогодні в заявах по зовнішній політиці, вони є надзвичайно тривожними, і парламент має право почути наші позиції в контексті мирного врегулювання і розуміти справжню ситуацію. Будь ласка, пане Разумков, запросіть двох міністрів на п'ятницю. Давайте ми ще раз уточнимо позицію Кабміну, напрацюйте ті питання, які у вас уже є, аби міністри, ви говорите про зовнішню політику зараз. Якщо є такі питання, будь ласка, напрацюйте, щоб не було сходу чи з коліс питань в парламенті, до яких можна підготуватися заздалегідь. Правда ж? Так. Дякую. Дякую. Давайте по черзі комітети. Анастасія, в кого є питання, підніміть, будь ласка, хто виступить? Євгенія Михайлівна Кравчук. Доброго дня, шановні колеги. Від Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики маємо таку пропозицію. На ранковому засіданні Верховної Ради 18 вересня у середу ми пропонуємо включити до порядку денного сесії два законопроекти. Це 2035 і 2036. 2035 стосується внесення змін до законів України щодо забезпечення прозорості власності
провайдерів програмної послуги багатоканальних цифрових ефірних телемереж із загальнонаціональним покриттям. І 2036, дуже нагальний законопроект, він вносить зміни до Закону України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення щодо вдосконалення процедури звільнення та призначення членів Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ми також пропонуємо 19 вересня у четвер розглянути ці два законопроекти на пленарному засіданні. Також у четвер на засіданні комітету ми підготуємо до розгляду у другому читанні порівняльну таблицю до законопроекту 1058 щодо рібейтів. Просимо поставити його порядок денний на 20 вересня 2019 року. Дякую. Дякую. Дмитро Андрійович Наталуха. Дуже дякую. Дуже коротко. Не знайшли в порядку денному проєкт 1076. Я впевнений, що він буде на наступному тижні. Просто питання, напевно, технічне, виключно. Станом на сьогодні готуємо порівняльну таблицю до нього. 1076. По законопроекту 1059 прошу звернути увагу, що він стоїть на середу. У нас в середу тільки спливають строки подачі відповідних правок. Тому теж хотів би після наради вже проговорити, яким чином більш ефективно погодити план роботи. Дякую. Дякую. Хто наступний бажає виступити? Богдан Васильович Єременко. Добрий день, шановні колеги. Я закликаю не нагнітати, скажімо, якісь публічні настрої навколо питань зовнішньої політики. Хочу нагадати, що президент Зеленський і Кабінет міністрів, створений цією Верховною Радою, поки що не уклав жодного міжнародного договору. І всі обговорення, які тривають публічно, це навколо виконання тих домовленостей, в тому числі мінських, які були укладені попередньою владою. Немає ніяких підстав, мені здається, наголошувати і ломитися у відчинені двері. Зокрема, одна фракція, з незрозумілих для мене причин, тиждень підряд із трибуни Верховної Ради і зараз закликає до проведення засідань комітету, відкритих чи закритих, які вже оголошені, і на яку представники цієї фракції запрошені неодноразово. Можемо перейти до публікації запрошень у газетах і журналах України, якщо це працюватиме краще, ніж смски і телефонні дзвінки. Сьогодні відбудеться засідання комітету, на якому будуть готуватися до розгляду ратифікації двох конвенцій. В середу на 15:00 я запрошую всіх зацікавлених, відбудеться спільне засідання за ініціативою двох комітетів з питань європейської інтеграції, з питань зовнішньої політики, на які запрошені віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції, міністр закордонних справ, а також відповідні співробітники Офісу президента України. Віце-прем'єр-міністр, міністр підтвердили свою участь, тому, будь ласка, нічого прихованого, нічого невідомого немає, ми готові до дискусії. Дякую. Дякую. Климпуш-Цинцадзе, Івана Орестовна. Дуже дякую. Шановний пане Голово, шановні колеги, хотіла би звернути увагу також на швидкість нашого прийняття рішень. Тому що турборежим, на жаль, не дозволяє детально і якісно пропрацювати законопроекти і не дозволяє достатньо якісно врахувати наші міжнародні зобов'язання, які ми маємо в тому числі і відповідно до угоди про асоціацію. У нас було 4 висновки комітету негативних до кількох законопроєктів, які розглядалися. Назву тільки номери 1046, 1060, 1066, вибачте, 3. І, на жаль, без врахування цих висновків нашого комітету були ухвалені ці законопроекти в першому читанні. Я просила би голів комітетів, які відповідають за ці законопроекти, звернути на це увагу. Також я хотіла би нагадати, що для того, щоб проаналізувати законопроект на відповідність праву Європейського Союзу і угоді про асоціацію, це означає прочитати стоси директив, стоси регламентів, деколи судових рішень Європейського Союзу, деколи в мовою оригіналу, і тільки після того винести свої рекомендації. Режим такого швидкісного проходження законопроєктів не дозволяє якісно робити цю роботу.
Також щодо законопроєктів, які стосуються судової реформи 1008, 1032 про реформу прокуратури, про викривачів корупції 1010 і щодо конфіскації незаконних активів осіб, уповноважених на виконання функцій держави 1031, хотіла би звернути увагу, що в рамках угоди про асоціацію статті 6 ми зобов'язані співробітничати з Європейським Союзом з питань внутрішніх реформ саме для того, щоб забезпечувати стабільність, дієвість демократичних інституцій, верховенства права і поваги до прав людини і основоположних її свобод. А, власне кажучи, ми з вами перетворюємо ухваленням цих законопроєктів, ми не створюємо незалежну суд... Дайте 10 секунд. Незалежну судову ефективну владу, а, власне, створюємо політично заангажовану і повністю контрольовану. Красносільська Анастасія Олегівна. Да, пані Івана, дякую дуже. Ви згадали законопроекти 1010 про захист викривачів і 1031 щодо відповідальності за незаконне збагачення і цивільну конфіскацію. Я мушу проінформувати, що Комітет з питань антикорупційної політики тісно співпрацює з, зокрема, Європейською антикорупційною ініціативою і допоміжною місією Європейського Союзу в Україні, отримав їх рекомендації до законопроєктів. Вони загалом позитивні, там є певні моменти над врахуванням, в яких ми працюємо, тому, колеги, інформую, що в цьому напрямку однозначно ми виконуємо наші зобов'язання. Дякую дуже. Дякую. Радуцький Михайло Борисович. Мікрофон включіть, будь ласка. Ви... Не все працює. Доброго дня, шановні колеги. Хотів би відповісти колегам з фракції «За майбутнє» і з фракції «Батьківщина», що стосується фінансування лікарень. Колеги, не треба хвилюватись, бо за законом про державні фінансові гарантії на сьогоднішній день лікарні мають фінансуватись за надану послугу. От єдине, про що я просив би опікуватись мажоритарників, це прискорити процес перехіду лікарень в неприбуткові комунальні підприємства, бо інакше за законом їх буде дуже важко профінансувати. Але фінансування на наступний рік буде відбуватися за законом про фінансові гарантії, і воно навіть збільшено в проєкті бюджету. Дякую. Дякую. Кожем'якін Андрій Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги. Дмитро Олександрович, комітет звертається до вас безпосередньо, до керівників фракцій груп щодо продовження на один день цього робочого тижня парламенту і зустрітись 21 вересня об 11 годині під час проведення благодійного турніру з футболу серед народних депутатів України, який буде називатись Кубок Верховної Ради України 9-го скликання. Він відбудеться на футбольних полях Конча-Заспад клубу «Динамо». І хочу поінформувати, що обмежень щодо участі у складі команд депутатів або депутаток не існує. Тобто можна, якщо маленька фракція, група, вони можуть брати собі на допомогу, звичайно ж, і наших чудових жінок. Це перше. І друге, всім дуже відомо, що в наступному році в Японії будуть відбуватись 32-гі Олімпійські ігри і 16-ті паралімпійські, в яких візьмуть участь українські спортсмени. В зв'язку з цим, для посилення уваги Кабінету міністрів України, центральних та місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, до питання забезпечення ефективної підготовки національних збірних команд України до 32-х Олімпійських і Паралімпійських ігор 2020 року, прошу Дмитро Олександрович включити до порядку денного цього пленарного тижня проект постанови номер 2130 про деякі питання забезпечення ефективної підготовки та участі національних збірних команд України до 32-х Олімпійських та 16-х Паралімпійських ігор 2020 року. Дякую за увагу. Дякую. Слово надається Арістову Юрію Юрійовичу. Шановний Дмитрий Олександрович, шановні колеги, одним з ключових завдань на поточній сесії для Комітету з питань бюджету і Верховної Ради буде розгляд підготовленого та поданого уряду законопроекту про державний бюджет на 2020 рік. За номером 2000. Бюджетним комітетом схвалено орієнтований графік розгляду такого законопроекту відповідно до регламенту Верховної Ради з урахуванням календарного плану сесії та направлено для розповсюдження комітетами і фракціями Верховної Ради. Слід звернути увагу, що після поданого урядом даного законопроекту першим кроком щодо його розгляду в Верховній Раді має бути
представлення проєкту державного бюджету, як заплановано на цю п'ятницю, 20 вересня. Таким чином, на парламент чекає довготривала ґрунтована робота спільно з урядом над таким документом. Тому закликаю всіх до плідної конструктивної роботи щодо проєкту державного бюджету на наступний рік. Згідно регламенту, усі народні депутати будуть ознайомлені з проєктом бюджету за 4 дні до презентації. Дякую. Дякую, Юрію Юрійовичу. Кличко Андрій Андрійович. Шановний голово, шановні колеги, інформую, що проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо перезавантаження влади, реєстраційний номер 1066, Комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування розглянув на своєму засіданні у середу 18 вересня о 14:10. Відповідно до розкладу засідань на період 18-20 вересня цей законопроєкт стоїть для розгляду парламентом у четвер 19 вересня. Для можливості розгляду парламентом цього законопроєкту у четвер просимо сприяння Головного юридичного управління Апарату Верховної Ради України у підготовці у стислі сроки експертного висновку до законопроєкту. Просимо шановного голову надати відповідні доручення. Також хочу наголосити, що згідно доручення парламенту до 18 вересня включно комітет прийматиме пропозиції поправки до законопроєктів про внесення змін до закону України про будівельні норми щодо усконалення нормування у будівництві, реєстраційний номер 1052, та про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення порядку надання адміністративних послуг у сфері будівництва та створення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, реєстраційний номер 1081. В розкладі засідань на 18-20 вересня ці законопроекти стоять для розгляду та на п'ятницю 20 вересня. Просимо взяти до уваги, що комітет очікується велика кількість поправок та пропозицій цих законопроєктів. Їх готовність для розгляду парламенту може бути передбачена у початку жовтня місяця. Пропоную перенести розгляд законопроєктів з реєстраційними номерами 1052 1081. Про наявність їх для розгляду апарат парламенту буде проінформовано додатково. Дякую. Дякую. Лубінець Дмитро Валерійович. Шановний Дмитро Олександрович, шановні колеги, інформуємо вас, що засідання Комітету з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій в Донецькій та Луганській областях та Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин відбудеться завтра. Ми на першому засіданні прийняли рішення про виїзне засідання нашого комітету в Донецькій і Луганській області. Користуючись нагодою, пропоную керівників фракцій і груп, якщо будуть бажаючі, окрім членів нашого комітету, хтось з народних депутатів готовий долучитись до цього виїзного засідання, надайте пропозиції. Терміни ми завтра на засіданні визначимо конкретні дні, але це буде точно або вихідні, або тиждень в жовтні, який згідно календарного плану стоїть як робота в округах. Можливо, у нашого керівництва парламенту знайдеться теж можливість відвідати з нами і провести це виїзне засідання. Крім цього, у нас є пропозиція, забігаючи наперед, 10 грудня – Всесвітній день з прав людини. Тому ми пропонуємо, щоб сесійний тиждень з 2 по 6 грудня заздалегідь одне з засідань, або ранкове, або вечірнє, було заплановано як засідання, де ми будемо розглядати виключно законопроекти, пов'язані з захистом прав людей. Пропозиція комітету буде це середа, 4 грудня, щоб ми цілий день зробили День захисту прав людей в українському парламенті. Дякую. Дякую. Монастирський Денис Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги. Засідання профільного комітету з питань правоохоронної діяльності відбудеться завтра о 18:30, де будуть розглянуті законопроекти, які стоять в розкладі засідання на цей тиждень. Також хотів би зауважити, що питання щодо редакційного відділу, а також юридичного головного юридичного управління є актуальне для всіх комітетів. Тому також прохання, щоб ми могли встигнути відпрацювати необхідні документи до початку розгляду в другому читанні. Крім цього, хочу звернути увагу і попросити, щоб зняти з розгляду законопроект номер 1007 про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності Нацгвардії. Він зараз знаходиться ще на розгляді в комітеті.
Крім того, в розкладі, орієнтованому розкладі на 18-12 жовтня стоїть законопроект 2059 про внесення змін до Кримінального кодексу щодо кримінальної відповідальності за незаконний видобуток бурштину. Срок подачі законопроєктів альтернативних закінчується лише 20 вересня, і ми проговорювали також з профільним комітетом з питань екології, що і профільним міністерством, що логічно розглядати цей законопроєкт разом з основним проєктом про власне легалізацію видобутку бурштину, а не спочатку встановити відповідальність, а потім основний закон. Дякую. Дякую. Бондаренко Олег Володимирович. Доброго дня, шановні колеги. Хотів би підтримати позицію пана Монастирського і вважаю за передчасне та недоречне винесення до Верховної Ради на розгляд як законопроекту 2059, так і 2059-1 до врегулювання саме питання легалізації видобутку бурштину. Дякую. Дякую. Нестор Іванович Шуфрич. Так, шановний головуючий, шановні колеги, прошу внести на розгляд на цьому пленарному тижні проект постанови 2129 щодо проведення парламентських слухань 6 листопада на тему «Безпека діяльності журналістів в Україні. Стан, проблеми і шляхи їх вирішення». Подібні парламентські слухання ініціюються Національною спілкою журналістів України вже протягом другого року і ніяк не могло бути вирішено на протязі останнього періоду під час роботи Верховної Ради попереднього скликання. Прошу підтримати ініціативу Національної спілки журналістів. В комітеті це питання опрацьовано, готово для розгляду на пленарному засіданні Верховної Ради України. Дякую. Крім того, я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо побачити на сайті Верховної Ради України проект закону про бюджет на наступний рік. Те, що сьогодні не може не турбувати суспільство, це те, що рівень мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, видатки на охорону здоров'я, на освіту збільшені виключно на розмір інфляції. Тобто проіндексовано на інфляцію, то не в повному обсязі. При тому військово-оборонний бюджет збільшено на 33 мільярди гривень, а видатки по субсидіям щодо компенсації комунальних послуг для населення зменшено на 7 мільярдів гривень. Складується таке враження, що проект бюджету дуже сильно коректував Міжнародний валютний фонд і група Сороса. Все ж таки ми маємо більш відповідально поставитись до тієї ситуації, в якій зараз знаходяться люди, і маючи можливість збільшувати окремі видатки бюджету, мабуть, бажано суттєво збільшити соціальні видатки і збільшити фінансування на охорону здоров'я. Дякую. Дякую. Нестор Іванович, мені здається, що це не Міжнародний валютний фонд поки що не відноситься до питання свободи слова. Все-таки давайте виступи від комітетів, щоб були виступами від комітетів. Фракції висловили свою позицію щодо бюджету так само. Дякую. Забродський. Дмитро Олександрович, пропоную додати до постанови, яку запропонував Нестор Іванович, четвертий пункт, там ми запрошуємо до участі в парламентських слуханнях представників правоохоронних органів. Тобто тих самих, хто відповідає, в тому числі і за безпеку журналістів. Дякую. Дякую. Якщо всі бажаючі виступили, я всім дякую. Сподіваюся, що цей тиждень у нас буде продуктивним та ефективним. Дякую.